Росія заявила, що поставить Україні перший газ, щойно отримає передоплату від Києва. Згідно з підписаним у Брюсселі тристороннім договором, українська сторона має передплатити 1 400 000 000 000 доларів за поставки палива у листопаді-грудні. І до кінця 2014-го сплатити 1 650 000 000 доларів боргу за поставлений газ у квітні-червні цього року. Загалом з листопада до березня Москва зобов'язується дати Києву 4 мільярди кубічних метрів газу. Механізм формування ціни пояснив міністр енергетики Росії Олександр Новак. Соответственно, будет обеспечена скидка в действующей цене, что позволит в течение ноября-декабря иметь цену примерно 378 долларов за 1000 кубических метров. Ну и, соответственно, цена на первый квартал 2015 года будет складываться, исходя из конъюнктуры цен, расчета по формуле и также 100-долларовой скидки, которая будет предоставлена Российской Федерации. Загалом до кінця року з першим і другим траншем маємо сплатити Росії 4 мільярди 600 мільйонів доларів. Також з листопада до березня не діятиме принцип «бери або плати». Окрім того, європейська сторона, поставивши підпис у договорі, зобов'язалася виступити гарантом виконання Москвою своїх зобов'язань. То ми з Європейською комісією досягли згоди, що Європейська комісія буде виступати фактично як гарантом виконання зобов'язань Росії по справедливій ціні. Водночас єврокомісар з енергетики Гюнтер Етінгер підкреслив, розплачуватиметься Україна за паливо не лише за рахунок Євросоюзу та МВФ, а й коштами нафтогазу. Я радий, що перемогли принципи політичної відповідальності, логіки, співпраці та звичайного економічного глузду. Це важливий крок до енергетичної безпеки на європейському континенті. Тепер люди точно не мерзнутимуть взимку. Двері для відновлення газового партнерства нарешті відчиняться. Утім, як зазначив глава Міненерговугілля України Юрій Продан, остаточно вирішить суперечку між «Нафтогазом» та «Газпромом» щодо цін на паливо лише Стокгольмський арбітраж.